Польща викликає на килим російського посла через інформаційні дошки про Смоленську катастрофу. Три таблиці, об'єднані в один інформаційний стенд, встановили біля місця катастрофи польського урядового літака без погодження з Польщею. На них містяться загальні дані про трагедію, а також російська версія її причини. МЗС Польщі вимагають негайно прибрати стенд і натомість розпочати виготовлення пам'ятника жертвам катастрофи, який має бути встановлений на місці аварії. Нагадаю, літак із президентом Польщі Лехом Качинським та іншими державними посадовцями розбився у Смоленську у 2010 році через вибух на борту.